Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» відкрився у Кривому Розі торік наприкінці серпня. Це один із 17 центрів, які працюють у різних регіонах країни та об'єднують маріупольців, що вимушено залишили власні домівки через війну. Це приміщення, в котрому ми знаходимося, було надано місцевій адміністрації, депутати місцевої ради підтримали і нам дали на таких пільгових умовах це приміщення. Ми зробили ремонт і наразі ми бачимо, яке гарне приміщення, тому підтримка є всебічна. Нині у центрі зареєстровано 1500 жителів міста-героя Маріуполя. Вони тут отримують психологічну, соціальну та гуманітарну підтримку, консультуються з юридичних питань. Найчастіше за юридичною допомогою у центр звертаються люди з питань компенсації за зруйноване житло, соціальні виплати та відновлення документів. Також у нашому центрі на регулярній основі проводяться правові заходи, які підвищують рівень правової свідомості громадян. Медичне обслуговування для переселенців доступне в лікарнях міста, а в центрі «Я Маріуполь» люди можуть отримати першу допомогу, а також консультацію медиків. Нещодавно в центрі стартував проєкт з надання безкоштовних окулярів для маріупольців з вадами зору. Людина вже оглянута лікарем-окулістом, їй дані рекомендації щодо ношення очків, і вона вже приходить до мене. Я сформував базу і відправив її до виробника. А зараз я отримав вже готові окуляри. Фахівці центру вивчають нагальні потреби людей, аби допомогти їм інтегруватися в місті, знайти роботу, отримати змогу навчатися, проводити культурне дозвілля. За підтримки Інституту розвитку міста, десятки маріупольців стали учасниками екскурсії історичними місцями Кривого Рогу. За сприяння Департаменту освіти і науки та управління культури, центр втілив у життя масштабний проєкт «Я – культурна освіта». Перш за все, це освітні напрямки, школа майбутнього першачка інтелекту, де ми готуємо наших юних маріупольців до першого класу, навчання англійської мови. Наразі у нас стартує проєкт «Junior Chef», де ми можемо наших маріупольців навчити, як готувати їжу, як поводитись за столом, що таке етикет. Також у нас є клуб «Етник», такий напрямок, де ми вчаємо нашу етнічну культуру і навчаємо наших маріупольців історичним якимось цікавинкам, щоб маріупольці пам'ятали своє історичне насліддя. У рамках проєкту працює клуб «Веселка». Його відвідують 150 людей похилого віку. Для жінок 55+ провели конкурс «Файна пані». У центрі понад 300 дітей до 14 років. Для них тут діють дитяча кімната, коворкінг, проводяться майстер-класи, навчальні семінари та розважальні заходи. Я знайшла для себе тут друзів, я знайшла ще... Что я люблю рисовать, я тут занимаюсь английским, мне тут очень весело. Я сюда прихожу ради друзей, ради мастер-классов. Всякие у нас там бывают мастер-классы, то какой-то роспись, какой-то там мастер-класс оригами. По средам у нас Fly Kids практически каждую неделю, Английский у нас понедельник, пятница, по субботам мы готовим, у нас тут субботний уикенд. Что приносит мне удовольствие в центре, так это игровая, что я нашел здесь друзей. Нині у центрі багато планів щодо розвитку молоді, профорієнтації та допомоги вступникам до навчальних закладів міста. Вивчаються можливості оздоровлення дітей у період літніх канікул. В центрі кажуть, вдячні місту, яке прийняло їх у такий важкий час. Інтегруємося, живемо повноцінним життям і відчуваємо себе немов вдома. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.